На Краснопільському кладовищі планують змінити зовнішній вигляд пам'ятного меморіалу. До існуючої стели додадуть флагштоки з державним прапором, а також з прапорами батальйонів, воїни яких тут поховані. У мерії вже працює робоча група. Вона розробляє стратегію упорядкування цвинтаря. Протягом півроку на кладовищі встановлять однотипні пам'ятники для всіх загиблих захисників України, ім'я яких встановили. На могилах неопізнаних замінять хрести. Нагадаємо, нещодавно в мережі вибухнув скандал через встановлення активістами за свої кошти на Краснопільському кладовищі синьо-жовтих прапорів на могилах загиблих воїнів. Комунальники зняли державні символи, адже не могли гарантувати їм відповідне збереження. На адресу мерії почали надходити скарги від родичів солдатів, адже прапори встановили не всім. З прапорами все нормально. І не треба писати було заяви в поліцію, розказувати, що я не маю права цим займатися. Я займаюся цим, тому що я хочу цим займатися. І я маю ресурс, який я зараз можу потратити на те, щоб привести до нормального стану це кладовище. Але ж вони не приходять і не кажуть, що ми давайте поговоримо, ми хочемо до вас приєднатися. Вони хочуть зробити щось своє, і щоб сім'ї сказали, так, ми це підтримуємо. Але з сім'ями вони не розмовляли. Коли я приїжджаю в Краснопілля, я приходжу не посидіти під прапорами, я приходжу до своєї близької людини. І я вважаю, що якщо це військовий цвинтар, то це не місце для параду прапорів. Це місце, де все має бути чітко, гідно і зрозуміло, що тут спочивають сини захисники України.